Школярі стріляли на одному з миколаївських полігонів. Наслідки поминальних днів на цвинтарі. Доброго дня, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Одинадцятикласники усіх загальноосвітніх шкіл міста та області сьогодні завершили польові стрільби. На полігоні побували кореспонденти Суспільного. Учасниця зборів Анастасія Журик розповідає, раніше вже стріляла з пневматичної зброї. Сьогодні бойовий автомат в руки взяла вперше. Страшно і якось неймовірно. Вони допомагають зрозуміти, як тримати зброю в руках і як людям, які там в АТО, як вони себе почувають, коли нічого, ну як вуха закладає, нічого не чутно. Стріляли лежачи. Дистанція до цілі 100 метрів. Кожному по 11 патронів. Перші три постріли поодинокі, решта чергами. Для чого це потрібно, щоб піднімати військово-патріотичне виховання молоді Миколаївської області, щоб вони мали якесь там представлення о військовій службі та не боялися йти до лав Збройних сил України. Не боїться йти до лав Збройних сил України, говорить Іван Іванов. Всім потрібно вміти держати автомат в руки, тому що, ну, наприклад, ось я поступаю, наприклад, у воєнну кафедру. Тобто мені це потрібно, мені це допоможе для майбутнього. Окрім самої вогневої підготовки, тут вивчають будову зброї та способи її чистки. Цьогоріч на триденних зборах, фінішом яких стали стрільби, побували понад 3 тисячі одинадцятикласників. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Залишки вінків, пляшки та інше сміття – все це на Миколаївському центральному міському цвинтарі. Чому не прибрано, дізнавалась наша знімальна група. Маргарита Хайна – жителька Миколаєва. 60-річна жінка щороку кілька разів приїздить на Миколаївський центральний міський цвинтар, аби вшанувати пам'ять рідних та доглянути їх могили. Говорить, тут завжди багато різного сміття. Ми приходимо. Приходимо до своїх рідних, і нас обурює той факт, що на цвинтарі немає жодного сміттєвого контейнеру, немає води, щоб прибрати. І це не сьогодні і не вчора, це вже дуже багато років. Купи сміття, які не вивозяться, і навіть у такі свята, святі для наших померлих, сміття повно. Біля кожної, практично біля кожної могили не прибрано. Така ситуація повторюється постійно, каже Маргарита Хайна. Куди дивиться наша влада? Для чого існують? Для чого ми їх сплачуємо? Для чого вони існують, щоб не вирішувати таку проблему? Вона не те, що не зрушує з місця, вона все гірше і гірше стає. Якщо раніше там був бак з водою, якщо раніше це все 20 років тому все прибиралося, то сьогодні цього всього немає. Протягом року на цвинтарі постійно прибирають, говорить виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба» Олександр Сагайдак. У нас кожен день прибирання кладовищ, кожен день, цілий рік. А на поминальні дні там інтенсивне прибирання, скажімо так. Співробітники комунального підприємства не були готові до такої кількості сміття, а контейнери для сміття ставити немає можливості, каже Олександр Сагайдак. Сміттєві баки поставити на... Назавжди ми не в змозі, тому що, по-перше, це не наші сміттєві баки, ми їх беремо на ці дні у Миколаїв Комунтранса і ми їх повертаємо. От. А якщо поставити їх назавжди, то вони можуть зникнути. За словами Олександра Сагайдака, аби на цвинтарі було чисто, залучатимуть додаткову техніку. Це може бути як комунальний транспорт, так і приватний. Втім, про строки, коли вивезуть все сміття, Олександр Сагайдак не говорить. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаївському краєзнавчому музеї відкрилась виставка, присвячена 100-річчю від дня народження миколаївського журналіста Бориса Арова. Хочеться ще успіти людям чим-то пригодитися, постарів не устареть, в тормоз дней не превратиться. Груз былого на плечах серце чувствует устало. Замыслом не тот размах, но забот еще немало. Дорожите каждым днем. Із віршами Бориса Арова співробітники Миколаївського краєзнавчого музею відкрили виставку. Подивитись експозицію прийшов Андрій Торпаков. Його батько товаришував із Борисом Аровим. Мені здається, що в принципі усі головні етапи життя Бориса Лазаревича представлені. Я ще зовсім не роздивився, тобто я ще від пано до пано ходжу. Ну, так як я бачу, от, в принципі, дуже багато в мене спогадів про те, як я бачив ці самі речі, коли я приходив до нього в кабінет. Тобто бачу, он ключка, я з ним грався колись. Так, ну, дуже багато спогадів, мені дуже подобається, як це зробив. Мені, я коли з ним спілкувався, я взагалі не відчував різницю у тому нашому віці. Тому що ми з ним спокійно обговорювали там футбол, тобто ви бачили, як Динамо вчора зіграли? Так, да, молодці, а Шахтар – ні, і там щось отак. От, в принципі, це була дуже така світла, дуже добра, дуже цікава людина. Авторка експозиції Ірина Олександренко. Дозвіл на виставку отримала ще за життя миколаївського журналіста. Каже, точної кількості експонатів не знає. От, на жаль, я не порахувала, бо коли я приходила до Арова додому, він казав: «Іра, я помру, забереш усе». Тут майже всі призи його, більшість фотографій, які опублікували наші журналісти, і Бабич, і інші, які писали про Арова. Вона, може, не дуже велика, не всі експонати тут помістилися. У нас ще багато цікавих матеріалів, які, можливо, будуть на виставці з історії преси. Бо там є газети, рукописні газети 50-х років, повоєнного року, із карикатурами, із шаржами. Його ювілейні капустники були такі. Ну, тобто, ще є про що показувати. Виставка триватиме до 27 травня. Експозиція стане одним із елементів низки заходів під назвою «Легенди нашого краю», що відбудеться 18 травня до Міжнародного дня музеїв. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, Борис Аров – миколаївський журналіст, учасник Другої світової війни, автор низки книг та нарисів, писав репортажі з Олімпійських ігор та світових чемпіонатів, член спілки журналістів України. Помер 11 січня 2016 року. І на цьому в мене все. Наступний випуск новин дивіться о 17:00. На все добре!